Вітання, з вами «Факти», інформаційний підсумок першої половини четверга. Засідання Українсько-Російського міждержавного комітету показало початок перезавантаження відносин України і Росії. Про це заявив на засіданні уряду прем'єр-міністр Микола Азаров. Зокрема, Україна підписала дорожню карту з питань співробітництва у сфері дослідження та використання космічного простору та усунення перепон в інвестиційній, фінансовій та галузевих сферах співробітництва. Уже в понеділок, наприклад, починається інспекція розпоживнагляду на підприємствах нашої кондитерської галузі для зняття претензій. Водночас Микола Азаров назвав наступний рік переломним для інвестиційної політики. З Кабінету міністрів Василь Саф'янюк. Питанню економічного співробітництва із Росією Микола Азаров приділив переважну частину свого вступного слова. Прем'єр-міністр задоволений результатами, які були досягнуті під час міжурядового комітету, який кілька днів тому засідав у російському місті Калуга. Головний з них – це дорожня карта для розвитку спільного виробництва та усунення різних торгівельних перепон, які з'явилися останнім часом. Ще одне досягнення – питання зони вільної торгівлі України з Європейським Союзом. Російські урядовці розглядали не як загрозу для наших відносин, а як завдання. Докладно проаналізувати, як нові умови ця зона і які нові умови ця зона створює для України та Росії, наголосив прем'єр. Тому 10-те засідання комітету з питань економічного співробітництва Микола Азаров назвав своєрідним перезавантаженням наших відносин із Росією. Ми почали перезавантаження порядку денного двосторонніх відносин з питань, які викликають протиріччя, на питання прагматичної співпраці, вигідної для обох сторін. Треба знаходити переваги, а не створювати штучне ускладнення. І це єдиний продуктивний формат діалогу Митного союзу з Україною, формат, до речі, вже підтриманий Білорусі і Казахстану. А от із внутрішніх питань Микола Азаров головну увагу приділив опалювальному сезону. Так, за даними Мінрегіонбуду, вже 100% закладів соціальної сфери підключені до тепла, а от житлових будинків 99,9%. Так, зокрема, у Києві не працює ще 5 котелень. Також, щоб перевірити стан і готовність інших служб до зими, Микола Азаров повідомив, що наступного тижня в Україні пройдуть спільні навчання Державної служби з надзвичайних ситуацій, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони, Міністерства інфраструктури та комунальних служб, як їм спільно діяти в зимових екстремальних умовах. От про стан агропромислового комплексу та цьогорічні рекордні врожаї докладно розповів профільний міністр. Микола Присяжнюк повідомив, що цього року аграрії зібрали рекордний врожай зерна – майже 60 мільйонів тонн, а врожайність зросла більше як на 40% у порівнянні з минулим роком. Також експортувати планують майже 29 мільйонів тонн збіжжя. Тож, за динамикою експорту, Україна нині на другому місці у світі після Сполучених Штатів Америки. На заводі може стати хіба що недостатня кількість елеваторів та проблеми із транспортуванням збіжжя до портів. Також сьогодні урядовці розглядають і стратегію розвитку аграрного сектору до 2020 року. Серед її головних завдань – збільшення притоку інвестицій, проведення внутрішніх ринків до європейських зразків, технологічне переоснащення галузі, підтримка аграріїв доступними кредитами. В першу чергу, збільшення обсягів валової продукції в сільському господарстві до 2020 року 1,3 рази, збільшення обсягів експорту сільськогосподарської продукції на 3-4% щороку і впровадження політики імпортозаміщення, інноваційні технології. Також прем'єр повідомив, що з наступного тижня в Україні починають працювати фахівці розпоживнагляду, які стежитимуть за українськими кондитерськими підприємствами. Він сподівається, що вже з 1 листопада українські солодощі знову експортуватимуть до Росії. З нами був Василь Саф'янюк. Йдемо далі.